День працівників сільського господарства – свято людей, які своєю щоденною працею дбають про добробут українського народу. Їх наполегливість, наснага, любов до справи, якою займаються, неоціненні і водночас потрібні для нашого суспільства. Сьогодення неможливо уявити без сільгоспвиробничої галузі, важливою складовою якої на теренах нашого району є Ставищенське ремонтно-транспортне підприємство на чолі з керівником Василем Смиком. Незважаючи на напружений рік, в товаристві спрацювали злагоджено і результативно. Кожен з колективу, а він налічує 35 осіб, віддав до бюджету по 38 тисяч гривень. Ми працюємо, не стоїмо на місці, тримаємо як настоящі спортсмени удари, бо це не просто, воно не легко. Максимально розсилаємо і доводимо нашу інформацію, бо тільки так ми зможемо вижити. Оце так ось. Я маю честь усім вам подякую за роботу. Спасибі вам, крепкого здоров'я вам та вашим сім'ям. Я з великим задоволенням завжди приходжу до цієї організації, адже тут працюють розумні, цілеспрямовані, хороші люди, зазначив голова райдержадміністрації Олександр Тертичний. Завжди це була організація, де можна було знайти розумних, поміркованих, хороших працівників і гарних спеціалістів. Ну, дуже приємно сьогодні бути у вас на святі. Побажати вам, звичайно, чудових успіхів. У вас сьогодні є колектив, ви виконуєте сьогодні роботу, ви її знаходите. Це дуже важливо. Олександр Вікторович вручив спільні грамоти Ставищенської райдержадміністрації і районної ради та грошові нагороди Василю Загорії, Павлу Загорії і Сергію Загорії. Звернувся до численного колективу підприємства голова районної ради Віктор Малаш, який адресував щирі побажання від себе та народного депутата України Віталія Гудзенка. Депутати районної ради, від себе особисто вітати вас з професійним святом, з Днем сільського господарства, побажати, перш за все, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, і хай береже вас Господь. Також свої щирі вітання вам передає і слова щирої подяки за вашу нелегку працю народний депутат Віталій Іванович Гудзенко. Також є свої вам привітання. Бажаю всього найкращого, сімейного затишку, добробуту кожній людині. Голова районної ради вручив спільні грамоти Віктору Гнатишину та Василю Паланському. До вітального слова запросили начальника управління агропромислового комплексу Юрія Мазурка. Юрій Микитович подякував за плідну співпрацю, постійну допомогу Збройним силам України, зокрема в ремонті техніки. Хочу подякувати вам за спільну співпрацю, за порозуміння. Хочу подякувати за те, що сьогодні ви в такий складний час підремонтували для Збройних сил України величезну кількість техніки. Бажаю вам, вашим сім'ям, перш за все, людського щастя, людського здоров'я. Хай оберігає вас Господь і допомагає усіх починаннях. Удачі, благополуччя, всіх земних благ. У Ставищенському ремонтно-транспортному підприємстві працюють знавці своєї справи, зауважив селищний голова Володимир Кошинський. Багато техніки відремонтували нашому житлово-комунальному підприємству. Це говорить про те, що у вас дійсно тут працюють професіонали своєї справи. Але і відчувається, що у вас дійсно дружний колектив. Побажаю вам ще раз дійсно трудових звершень, щоб ви не зупинялися тільки у розвитку. Дійсно, бо техніка вдосконалюється, потрібно нові люди, нові спеціалісти, щоб ніколи не зупинялися, тільки розвиватися. Від селищної ради, виконкому і депутатського корпусу селищної ради подяки отримали Марія Старовіт, Володимир Кухарчук та Володимир Міляновський. Працівник підприємства Микола Коляда присвятив колегам до свята вірш про сільгосптехніків. Ми не бували на Гаваях і на Канарах, звісно, теж. Нам сняться гори, люкелани, і пальми, і моря без меж. Нам не прийшлося класти в полі важкі покоси на зорі, хоч щиро дякуємо долі, що ми землі благодарі. Велика радість іще в тому, що є здобутки немалі, і що вже знаємо справді, хто ми – нащадки скіфських ковалів. Щасливі тут зустрілись долі, спасибі всім, що в нас було і хліб, і сіль у цьому домі. За щедрість вашу на тепло бажаю миру в ваших душах, бо доброти святе зерно не проросте в холодній глуші. В серцях людей росте воно, надійність хай пройде красиво, а стівський Бог і нас обрав. Клепати плуга стане стіл, і буде ще для добрих справ.
За традицією, в цей день були вручені нагороди і грошові премії нині працюючим та ветеранам праці. Подяку від військового комісара району отримав Василь Понучовний. Від організації подяки отримали Марія Грабовецька. Вдячність цій організації, адміністрації, як вони піклуються про нас, ветеранів. Спасибі вам. Хай вам везе. Спасибі. Олександра Лібега, Сергій Ликович, Володимир Нідзельський, Ніна Тимченко, Інна та Володимир Байди, Леонід і Катерина Добруцькі, Валентина Ошийко, Марія Дика, Сергій Москаленко, Віталій Плаксій, Микола Покотило, Анатолій Півень, Василь Орел. Щиро подякував Василь Володимирович за співпрацю Володимиру Костенку та Федору Шинкаренку та зазначив, що 1 грудня Ставищенське РТП святкуватиме 85 років. Гарним подарунком до професійного свята були виступи гостей із Жашкова, керівника зразкового ансамблю гармоністів Івана Сухого та учня Жашківської школи гармоністів Павла Врочинського.